він колишній член парламенту баварського, а потім став головою комісії, подібної на нас. І коли я йому розказував про наш досвід роботи, про те, що ми підписали хартію про партнерство заради інформаційних прав і свобод, і захисту суспільної моралі, і з провідними телеканалами, і що до цієї хартії долучається багато людей, що це курс на саморегулювання, він був захоплений і сказав, ну, здається, ви дуже гарно робите. Тому, якщо когось цікавить європейська оцінка, я її представив. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Мене звуть Денис, а такий вопрос у мене. За останні кілька років Україну просто заполонили різні соціальні сіті, там є Однокласники, ВКонтакті, Фейсбук. А от у вас є своя лична страниця? Ну, в мене є свій... Хотілося б узнати, от теж все-таки соціальні сіті, вони якимось чином підпадають, ви звертаєте на них увагу, тому що я не беру політичну сторону. Але, наприклад, ми спілкувалися з громадськими діячами, вони кажуть, що ті ж самі групи ВКонтакті, Фейсбук, вони інколи підсадять небезпеку для дітей, які також там знаходяться. І наше законодавство не регулює цю сферу. Ну, перше, у мене є свій веб-сайт. Чи своя сторінка, у Facebook я маю намір увійти і спробувати подискутувати із відвідувачами. Не знаю, коли це зроблю. Хочеться. І тебе там інтерес. Так. І третє, інтернет, ну, це складова нашого життя, без якої неможливо собі уявити ані демократичний розвиток, ані освіту, ані саме освіту, я не буду тут управлятися у краснослів'ї і хвалити інтернет, але інтернет несе багато ризиків і небезпек, тому всі держави пробують так чи інакше врегулювати цю діяльність. Можемо пригадати, що на початку минулого століття було багато скандалів в зв'язку з тим, що держави пробували реєструвати газети як засоби масової інформації. Не завжди ж було ліцензування газет, як є зараз. Я думаю, що ми рано чи пізно знайдемо якийсь варіант, який би влаштовував інтернет-бізнес і влаштовував державу, і влаштовував суспільство. Ми підписали меморандум з інтернет-асоціацією. Думаю, що після обрання нового керівництва ми вернемося до цього і з паном Ольшанським зустрінемось. Тобто ви пропонуєте реєструвати? Ми пропонуємо саморегулювання. Ми робимо те, що могли, розробили рекомендації для батьків, дітей, яких користуються мобільним контентом і інтернетом. І ще інші рекомендації. «Київстар» з нашою частковою допомогою опублікував список рекомендованих для дітей вебсайтів. Я взагалі пробував зустрітися із підприємцями, які продають ноутбуки і комп'ютери. На лінії, подождіть. Одну секунду, я закінчу думку, вибачте. Які продають комп'ютери. І, на жаль, вони уникли цієї зустрічі, але я хотів запропонувати продавцям, щоб вони безплатно зразу встановлювали на комп'ютері, які батьки купляють для дітей, ті ж скажуть, що для дітей, щоб вони зразу встановлювали якийсь фільтр, і щоб дозволеними були тільки певні, ну, скажімо, погоджені з Міністерством охорони здоров'я, освіти і нами, і там ще іншими органами культури, перелік сайтів, куди можуть в інтернет заходити діти. Це був би якийсь свого роду бар'єр. Ну, мене зразу звинуватили в тому, що це шпіонаж проти дітей, що це порушення прав дитини. І на сьогоднішній день поки що питання залишилося невирішеним. Я думаю, що ми все одно до цього прийдемо рано чи пізно. Добрий день. Алло? Да, здравствуйте. Добрий день, да. Здравствуйте. Доктор Любезна, вот скажите, а вот какие-то сотрудники вашей комиссии должны отвечать каким-то особым моральным требованиям? И еще, вот к вам обращается просьба проверить какую-то продукцию, там, допустим, книгу, фильмы, или вы сами решаете, как-то выбираете, что именно проверять? И как часто происходят такие проверки? Спасибі. Простіше на друге швидше відповісти і швидше запам'ятав, а перше я записав. Дай Бог встигнути нам зробити експертизу на тих матеріалів, які до нас надходять від державних органів і від людей. Ну, скажімо, в минулому році комісія зробила експертизу 14 тисяч матеріалів. Уявіть собі, що це 11-15 експертів комісії працює, не більше, бо є ще ж бухгалтерія, є ще ж представники в регіонах, є ще ж сектор, який готує засідання комісії, є відділ юридичний, тобто більше не можна експертів мати, ніж ми маємо зараз. І це справді дуже багато.
І це, до речі, не таке вже й дешеве задоволення. Одна експертиза на ринку коштує, на ринку послуг, а цей послуг, ринок послуг цей державний, представлений експертами Міністерства внутрішніх справ і судовими експертами. Одна експертиза коштує від 1,5 до 5 тисяч гривень. От уявіть собі 14 тисяч матеріалів за рік, скільки це зекономлено державі грошей і, в принципі, грошей громадян, інакше б вони не зверталися до нас. Тоді було... 14 тисяч – це много. 14 тисяч – це много. Так, це дуже багато. Це дуже багато. Книжки, І, на жаль, ми не маємо можливості технічно її здійснювати моніторинг, і, в принципі, моніторинг дуже настоює на цьому, щоб здійснювала Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Тому із всього, що ми зробили, десь приблизно 3% – це результати нашої власної діяльності, нашого моніторингу. Все інше – це подання. Народні депутати, прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Держінспекція захисту прав споживача, місцеві органи влади, громадські організації, суб'єкти підприємництва і громадяни. Якщо ви напишете до нас листа з претензіями до якоїсь інформаційної продукції, я вам обіцяю, що ви будете мати можливість брати участь в засіданні комісії. А виробник цієї продукції змушений буде давати вам пояснення. Ми таке практикуємо. Дякую. Якщо ви претензії, обов'язково напишу. А усі відповіді, вони даються особисто в руки чи публікуються на сайті? Бачите, справа в тому, що є ряд матеріалів, які пов'язані із розслідуванням кримінальних справ. Тому публікувати їх, ви зрозумієте, не можна. Є експертизи, пов'язані з реалізацією продукції сексуально-еротичного характеру, і законом встановлені певні обмеження для такої продукції. Вона має бути недоступна дітям, має бути в упаковці, тому, знову ж таки, через сайт комісії рекламувати цю продукцію ми не можемо. Тому ми ці рішення, звичайно, не виставляємо для загального обговорення. А всі інші, вони є на сайті комісії. Добрий день. Здравствуйте. Сразу скажу, что я журналист. Вот. Хотела задать такой вопрос. В Верховной Раде лежит законопроект об общественной морали. Вот. Документ предлагается лишать лицензии СМИ, которые, например, распространяют нецензурные, ругательные, брутальные слова или показывают картины насилия. При этом критерии, что такое брутальные слова или картины насилия, в законопроекте не сказано. Вот у меня вопрос, почему вы предлагаете менять лицензии СМИ, вводить какие-то там нормы цензуры на основании А скажіть, будь ласка, хто конкретно з членів комісії вас не влаштовує? Є хоч така одна людина? Так, до кого у вас можуть бути претензії членів комісії? Я називав тут кілька прізвищ. Що, у вас є сумніви? Ну, напишіть письмово. Я гарантую, що ваше ім'я залишиться в таємниці. Ну, я думаю, що це краще питання було б задати народним депутатам, які внесли цей проєкт закону. Ми працюємо теж над проєктом закону, який трошечки відрізняється від того, який внесений перше. Друге, я хочу вам задати питання. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте про те, що вживання нецензурних і брутальних слів в публічних місцях тягне за собою адміністративну відповідальність? І якщо міліціонер буде поруч, він має право затримати вас, скласти протокол, і суд вас оштрафує. Я хочу, почекайте, будь ласка. Ну, тоді ви можете написати на нього до його керівництва і скласти громадську експертизу, щоб зафіксувати. Словні брутальні слова. Чому комісія по моралі не з'являється народним депутатом і нічого йому не каже? Ми так само і вам нічого не скажемо, як народному депутату. Тому що ви, можливо, не з самого початку дивитесь нас, я весь час повторюю, комісія не інквізиція. І оцінювати роботу дітей, і одягати ковпаки довгі, і карати, і робити суд лінчем ми не будемо. Тому, будь ласка, давайте всі разом вчитися розмовляти нормальною мовою, українською, російською, іврітом чи польською, але без нецензурних слів. Мені здається, без них можна спокійно обійтися. І це перше. І друге, ну не все так просто. Я хотів довести думку із міліціонером. Тобто, куди ви підете тоді доказувати, що ті слова, які ви вжили, не були брутальні? Є варіант. У системі Міністерства внутрішніх справ є експерти. Так,
друге, ви можете звернутися до Національної комісії і дивіться, який виграш ви отримаєте. По-перше, ваша скарга стає публічною, так, комісія розглядає справу публічно, рішення приймають публічні відомі люди, ви отримуєте виграш у часі для того, щоб себе захистити. Ваші колеги-журналісти можуть стати на вас захист, якщо, не дай Боже, якийсь місцевий міліціонер вирішив там пожартувати з вами за те, що ви його прописали в газеті чи по телебаченню. І мені здається, що ви маєте демократичний спосіб захисту, а ви звинувачуєте в комісії в цензурі. І останнє. Я хочу почути, що таке задальність влади. Я прошу пробачити, давайте слухати. Так. Тому що питання, що таке питання слова. Я нормальний український професор, який забуває, що казав на початку речення, якщо його посередині речення перебили. І тому теж я вже не пам'ятаю, що я говорив 45 секунд тому. Зараз не можу згадати. І як завершити цю думку, я не знаю. Тому що система викладання в університеті все-таки демократична. Там, коли люди хочуть щось сказати, вони тобі сигналізують рукою, ти їм даєш слово. Я хочу сказати, що комісія затвердила критерії. І в цих критеріях написано, як віднести продукцію до пропаганди насильства чи ні. У якій продукції є пропаганда і є поширення українофобії, русофобії, антисемітизму, а яка продукція не може такою вважатись. Ми такі критерії затвердили. Що стосується брутальних слів, на жаль, таких критеріїв у нас немає. І питання про їх вживання є дуже проблемним. І я хочу запитатися тоді і шановну журналістку. Спасибі, що ви позвонили, Анно. Хочу вас запитатися, якщо газета X друкує нецензурні слова, і ставиться питання про позбавлення її ліцензії. Куди ви підете? Доказувати, що ці слова не цензурні. Правда? Є словник, в якому перераховано кілька тисяч слів, які на грані фола. Є слова, які вважаються відверто нецензурними. Що стосується брутальних слів, то це не мій винахід, але я вам хочу сказати, що мені за моє перебування на посаді голови комісії майже за 4 роки вдалося об'їздити всю Україну, і в кожній області я побував вже по кілька разів. І, в принципі, там люди набагато жорсткіше ставлять питання. Не так ліберально, як ми тут в Києві. У них є серйозні претензії до держави, і їх не влаштовує те, що відбувається в інформаційному просторі. А якщо почитати, що пише, знову ж таки, пані Єлманова, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, я ще раз підкреслюю, що це не мої слова, а її. Так, вона говорить про що? Що появилися хвороби в українській журналістиці. Напевне, важливіше зосередитися на лікуванні її причин. Зниженні моральної планки журналістів, це вона каже, і редакторів, як гонитві за рейтингами, що нині визначають фінансовий результат їхньої діяльності, так і вдавання до продукування суспільно-негативної інформації. Це не я сказав. Нещодавно один журналіст написав, що дуже багато зараз у нас представників влади намагаються навчити журналістів, як потрібно писати. Але все ж таки, повертаючись до цього законопроекту, я хотіла дещо уточнити. Журналісти не сприймають цей закон. Це новий закон, я, наскільки знаю, дуже багато громадських організацій зараз виступають проти. Він сказав, що готуйте свій документ. А в чому різниця буде? А я хотів би запропонувати громадським організаціям і журналістським взяти участь в підготовці такого проекту. Будь ласка, давайте свої пропозиції. Тобто ви закликаєте зараз? Я весь час закликаю. Угу. Давайте разом зробимо нормальний законопроект. А той законопроект, який є в Верховній Раді, він не є поганий. Там є ризикованих кілька проблем, кілька питань, які можна просто вилучити. І можна апелювати проти того, щоб цей закон був прийнятий, а можна просто його доопрацювати. Скажіть, будь ласка, хто зайнявся доопрацюванням законопроекту? Ніхто цього не робить, тому що йде боротьба за те, чи буде комісія, чи ні, чи буде законопроект, чи не буде. А я хочу запитати, а чи хоча б один рядовий журналіст постраждав в результаті діяльності комісії? Звичайно, ні. І тоді стає абсолютно зрозуміло, що медіа, які заробляють нормальні гроші і які працюють у сфері ризику, вони фінансують цю діяльність. Рядові журналісти, я навпаки, мають у собі комісії і у вигляді цього закону абсолютно демократичний інститут захисту їхніх прав. І мені дуже шкода і іноді дуже сумно дивитися в очі журналістам, які йдуть на зйомку, які йдуть на інтерв'ю із абсолютно чітким цензурним завданням редакції і не мають права на власну пісню. Дякую.
Але ж ще, ну, вже вспомнив про пісні. З пісні слов не викинеш. Знаєте, так. Наші депутати, чиновники, це ж президент не завжди збирає враження. Ну, ми знаємо, що іноді президент взагалі з чиновниками достатньо жорстко висказується в їх адрес. Депутати достатньо часто спеціально провоцирують журналістів, ну, для того, щоб попасти лишній раз на екран. Но ответственность за это будут вести не те люди, которые делают заявление, а в данном случае СМИ. Ні, неправда. Як можна притягати до відповідальності ЗМІ за те, що депутат або якась інша особа у прямому ефірі чи в якійсь передачі? Звичайно, тут ЗМІ тут ні при чому. І якраз добре, що ми жодної справи такої не прийняли до провадження. І навіть тоді, коли до нас зверталися, і навіть коли були якісь натяки від представників влади, ми не реагували. Ну, я можу привести приклад із 95-м кварталом. До нас були звернення і були дзвінки років. Це було у 2009 році. З приводу експертної оцінки, образ, які у передачах 95-го кварталу йдуть на адресу України. Ну, я знайшов нормальний вихід. Я написав дуже шанобливого листа до цього колективу 95-го кварталу, а копію відправив тих, хто звертався до тих, хто до мене звертався із пропозиціями, ну, скажімо, розібратися з 95-м кварталом. Мені особисто не все подобається, що там показують. І є там речі, які, на мою думку, далеко не етичні. Але з другого боку, це є, так мовити, голос літературного критика щодо нашого суспільного життя. Ну, то, якщо ми такі, так давайте, нема чого ображатися на дзеркало. Тому 95-й квартал і показує нам. Добрий день. Да, добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Моє ім'я Степана, я знаю близько Києва, Василь Валерійович. Скажите, пожалуйста, наша страна, как это ни прискорбно, согласно некоторой статистике, некоторым исследованиям, занимает первое место по детской проституции и алкоголизму. Вот у меня такой вот вопрос по данной такой ситуации. Почему наша страна демонстрирует столь ужасающие показатели, вот кто в данной ситуации, ну, виноват, можно так сказать, и возможно ли исправить данную ситуацию? Спасибо. И виноваты ли в этом СМИ? Спасибо. Питання серйозне, я би сказав, питання державної ваги. І коли заходить мова про роботу комісії, то з такої точки зору можна її оцінювати в першу чергу. Так, це дійсно сумне лідерство. Чи винні в цьому ЗМІ? Ну, можливо, іноді винна в цьому реклама, якщо мова заходить про алкоголізм. Тому що через рекламу, не суть важно, зовнішню, чи телевізійну, чи інтернет-рекламу, формуються стереотипи поведінки, які в дитячій психіці відтворюються потім, і ми тут нічого не можемо зробити. Якщо успіх переговорів, якщо сімейний добробут, якщо заняття спортом успішне, супроводжується безперервним споживанням пива і горілки, то у людей, відповідно, формуються і певні стереотипи, але не тільки завдяки цьому. Неповні сім'ї, мільйони українців, здебільшого це матері, працюють у Європі. Особливості використання сімейного бюджету в Україні, ви знаєте це, я вже про це говорив не раз. Частка сімейного бюджету на алкоголь перевищує частку і зростає у порівнянні з часткою, яка йде на споживання культурних надбань. Очевидно, що держава на це не може не реагувати. Тому і, відповідно, парламент приймає більш жорсткі закони з приводу можливого поширення реклами алкоголю, забороняє цю рекламу. Тобто держава реагує відповідним чином. І ви знаєте, я ще у 2008 році апелював до журналістів і казав, що є два можливих шляхи реалізації державної політики в сфері захисту суспільної моралі. У боротьбі, так би мовити, за етичні стандарти в інформаційному просторі. Перший – це саморегулювання і домовленість, і закликав, давайте домовлятися. Другий – це шлях репресивний, жорсткий. І вже тоді ж, я пригадую, появилися законопроекти Геннадія Москаля, а потім інші законопроекти, які більш жорстко ставили вимоги щодо діяльності ЗМІ. В тому числі ці заборони щодо реклами алкоголю, заборони щодо реклами тютюну, питання пов'язані із інформаційною безпекою дітей, попередженням дитячої порнографії, ецетера, ецетера. І
зрозуміло, що я тепер на сьогоднішній день залишаюся живим свідком того, що ЗМІ не захотіли мене почути, а й тепер мають претензії до держави. Це нормальна реакція держави. Держава по-іншому не може зреагувати. Назвіть мені якісь інші засоби державного регулювання, крім тих, що зараз робляться. Мені здається, що ми і так ще в порівнянні з багатьма країнами ще достатньо ліберально ведемо державну політику у сфері захисту моралі. Адже ж ніхто, держава не нав'язує вам, що вам дивитися, що вам робити, що моральне, що неморальне. Хоч в ефірі дуже багато претензій до комісії, нібито вона вирішує, що моральне, що ні. Я ще раз повторюю, ми тільки приймаємо рішення про те, що в інформаційній продукції є пропаганда фашизму або її немає. Є пропаганда алкоголізму або її немає. Ми не кажемо, що моральне, а що неморальне. Спасибо. Всього хорошого. І, возвращаясь к інтернету, все-таки коментарі на сайті. Кожна заметка, у вас є свій інтернет-сервер, коли це существує, називають дуже багато коментарів. Коментарі бувають як негативного характеру, так і откровенно по-казахски. Я знаю, что вы тоже предлагатель бедных. Подождите на линии, пожалуйста. Это сфера, которая следить невозможно. То есть это свобода мнений. Технічні можливості держави будь-якої дуже обмежені. Китай запровадив загальнонаціональний фільтр. В Скандинавії вводять загальнонаціональні сервери. Я не знаю, яким шляхом піде Україна. Мені здається, що нам треба просто домовитися із провайдерами, з виробниками інтернет-продукції. Але це все одно може стосуватися доменів UA. Так? Що стосується тої продукції, яка транслюється через інтернет-канали із-за кордону, питання залишається неврегульованим. Я думаю, що все одно світова спільнота рано чи пізно прийде на світовому рівні до певних домовленостей жорстких, і тоді інтернет-бізнес змушений буде з ними рахуватися. Я сьогодні закликаю інтернет-асоціацію, давайте відновимо наші переговори і спробуємо вийти на якісь засоби саморегулювання. А переговори з... Ну, ми підписали меморандум. Я двічі звітувався про виконання цього меморандуму на правлінні інтернет-асоціації, запитував, шановне товариство, які у вас є претензії до комісії у зв'язку з можливим невиконанням нами вимог меморандуму. Жодного разу претензій не було. Але регулярно пані Попова ставила свій підпис з вимогами про ліквідацію комісії. Ну, це, в всякому разі, це виглядало дивно, тому що бізнес, інтернет-асоціація, це ж об'єднання 80% українського інтернет-ресурсу. Так? Бізнес вимагає ліквідувати комісію, громадські організації виступають проти. Всеукраїнська рада церков йде на зустріч з президентом і просить не ліквідовувати комісію. Ну, результати соціологічних опитувань показують, що 69% українців вимагають більш жорсткої державної політики і трохи не запровадження цензури. Я не думаю, що в демократичному суспільстві можна так відверто ігнорувати думку значної частини людей. Я завжди повторюю, якщо навіть одна людина не задоволена тим, що вона бачить в інформаційному просторі, то держава зобов'язана на це зреагувати. Чому ми не хочемо спробувати сісти за стіл переговорів? Мені здається, що це не демонстрація сили, а демонстрація слабкості. Добрий день. Здравствуйте. Алло. Да, представьтесь, пожалуйста, откуда вы? Здравствуйте, меня зовут Ирина, я звоню из Киева. У меня вопрос к Василию Васильевичу такой. Добрый день. Здравствуйте. Мне хотелось бы узнать, вот по поводу, знаете, есть такое понятие, как профессиональная деформация. Ведь вам каждый день приходится проверять ту или иную информацию, продукцию на моральность, и часто ли сталкиваетесь с какими-то жуткими зрелищами, если да, то как вы потом останавливаете психику? Спасибо. Ну, мені простіше сказати за наших працівників. Мені доводиться іноді пробувати здійснювати якусь внутрішню ротацію, тому що дійсно люди не витримують постійно переглядати. Це ще постійні вбивства, негатив, порнографія. Ми знаємо з американських досліджень, що регулярний перегляд порнографії, подібний на вживання наркотика, людина сідає на цю порнографічну волку. І плинність кадрів дуже велика. Люди працюють трохи і йдуть. Не кожна людина може витримати. Ну, хочу сказати, що це у нас працюють достатньо досвідчені люди. Дехто має 3 освіти, дехто 2 освіти має з тих експертів, які працюють в комісії. Мені дещо простіше, тому що я не змушений переглядати все, а тільки якісь резонансні речі, які йдуть на засідання комісії. І як лікуватися від цього?
не знаю, ховаюся за якісь наукові розвідки, стараюся читати. І рятуєш, до речі, соціологія права, яку я викладаю в університеті. У силу потреби я змушений читати трактати відомих вчених, починаючи від Руссо, Конта, Дюркгайма, нашого знаменитого земляка Євгена Ерліха, якого чомусь всі називають німецьким чи австрійським вченим, про організацію державної влади, про взаємодію суспільства і держави, про місце людини в цьому процесі. І це настільки серйозні речі і захоплюючі, що вони читаються дуже часто з більшим задоволенням, ніж сучасні романи. Добре, дякую. Я останній дзвоник. Чекаємо. Вже година? Так, вже година, так швидко. Ви казали, що скарги вимирають, поступають безпосередньо. А в середньому, скільки відчувати в цифрах? Скільки на рік тих скарг до вас звертається? Чи є яка статистика? Дуже важко щось підрахувати. 14 тисяч матеріалів приглядається. Запам'ятовуються якісь такі дуже резонансні речі. Я запам'ятав найбільше, скажімо, 1362 підписи живого ланцюга жінок з претензіями до держави з міста Івано-Франківська і запам'ятав десь біля 200 листів з приводу однієї проблеми з міста Львова. От одній проблемі було присвячено 200 листів приблизно, які надійшли зі Львова. А пам'ятаю, що регулярно нашим дописувачем є пан Сідих із Ялти, який вже на пенсії і в нього більше часу для того, щоб переглядати, що відбувається в інформаційному просторі. Мені здається, що пан Сідей вже добре орієнтується в законі, тому що він не вичитівав. А у Ялті є своя громадська колегія у Сімферополі, пробачте, регіональна. Там ми ж вже створили в регіонах громадські колегії, які не мають ніяких повноважень, тільки право для публічного майданчика для дискусій і все. Ну, напевно, що треба буде зробити якийсь аналіз, щоб в наступному інтерв'ю сказати, що надійшло стільки-то скарг. Добре. Доброго дня. Доброго дня. Да, здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте. Доброго дня. Добрий день. Меня Ольга зовут. Вот дуже приятно. Я как пользователя интернета активного такой вопрос. Все эти фильмы, как только становится известно, там, и слух проходит, что что-то запретили, что-то не показали там, на большом экране и так далее, все, наоборот, лезут их смотреть срочно, за что запретили, и делятся ссылками. Я, например, и сама какие-то фильмы, вот из последнего, там, что-то про войну, по-моему, фильм какой-то запрещали. Ну, то есть, вот когда я все тоже прочитала, что вроде как запретили, стало вдвойне интереснее. Вот вам не кажется, что это тенденция какая-то, и что имеет обратный эффект такие действия? Да, я с вами абсолютно згоден, и я думаю, что маркетологи, і піар-менеджери у деяких суб'єктів підприємництва враховують факт існування комісії і в планах так званої розкрутки того чи іншого продукту стараються окремим пунктом виділити комісію. Але справа в тому, що дуже багато інформації про те, чого не було. Я не знаю, які фільми ми заборонили, крім тих, які я назвав, «Хостел 2» і «Пили». А на сьогоднішній день в Україні діє так звана комісія з видачі прокатних посвідчень на фільми при Міністерстві культури. І вона має потужні цензурні повноваження. На сьогоднішній день комісія надала дозвіл на демонстрування в Україні приблизно 13-14 тисяч фільмів і заборонила десь 1300 фільмів для демонстрації. Мені цікава була та цифра, скільки таких фільмів, ну, как вы думаете, если такой правильный эффект идет, то, ну, есть ли смысл тогда, если, наоборот, подстегивается интерес к этому смыслу? Знаете, я думаю, что в этом случае у нас будет и то, что происходит в Европе. Ну, например, у Европе величезный спад реалізації, а відповідно і виробництва продукції сексуально-еротичного порнографічного характеру. Я читав інформацію, що цей спад досягнув 30-70%. Уявляєте, що яка небезпека нависла над фірмами, які це продукують? І зрозуміло, що вони починають фінансувати піар-компанії і починають пробувати прорватися на наш ринок. Тому що
там, напевно, вже ця продукція надоїла, просто відверто надоїла людям. Крім цих проблем, на нашому житті вистачає багато інших, є багато інших цікавих речей.